З ДЦУ збили ворожий СУ-25. Показали кадри з Вовчанська. Росіяни атакують під Покровськом. Останні подробиці з фронту розповім вже за мить. Друзі, ви на фабриці новин Моє ім'я. Юрій Бібік. хороші новини зі сходу. Українські військові збили ще один російський літак. Про це повідомили у генеральному штабі. Сил оборони відправили у вічний політсу СУ-25 окупантів. Сталося це на покровському напрямку. Таким чином, тільки за травень українські бійці збили п'ять бортів сушок 4, 11, 13, 17 та 22 травня. До кінця місяця ще більше тижня. Тож цей, ця кількість втрачених літаків армії РФ може насправді зрости. Та не літаками єдиними друзі. На півдні сили оборони знищили ще й ворожий катер. На ньому загарбники намагалися атакувати звільнений засу острів Нестрига у Херсонській області. Як бачимо, українські воїни яскраво зірвали плани ворога. Тим часом запеклі бої тривають в Вовчанську. Ось так місто виглядає з висоти пташиного польоту. Окупантам вистачило 10 днів, аби не залишити на ньому майже жодної цілої будівлі. Ще кілька тижнів тому у місті вирувало життя, а нині це порожній напливу не зруйнований населений пункт. За даними інституту вивчення війни, російські війська дещо просунулися в Вовчанську, бої точаться у центрі міста. Аналітики також відзначають, що сили оборони відтіснили окупантів від кількох будинків і незначно просунулися у межах північно-східної частини Вовчанська. Ситуація змінюється динамічно. При цьому українські сили контролюють більшу частину міста. Утім, окупанти не сидять без діла і потроху перекидають на Харківщину підкріплення. Фактично починається друга хвиля наступу у прикордонні. Про це детальніше розповів наш військовий оглядач Василь Пехньо. Північна група військ Росії, яка веде наступ, зокрема і тут на півночі Харківщини. Налічує тепер уже не 30 тисяч особового складу, а 50. Тобто, росіяни масштабуються, вони збільшили своє угруповання. А все ще залишається так, такою ситуацією, що це відволікаючим маневром. Утім. Вони зараз підтримують цей наступ вже за рахунок перекидання своїх сил і засобів, як зазначається, зокрема десантно-штурмових підрозділів з інших напрямків. Є певні успіхи росіян на інших напрямках. Зокрема, за даними Deep State, армія РФ просунулася біля часового яру та Клічіївки. Вони розташовані неподалік Бахмута. Також аналітики зафіксували незначні успіхи загарбників у Красногорівці на північ від окупованої Мар'їнки. У цій окупації української землі росіянам дуже допомагають авіабомби. Вони просто стирають міста і села в нуль, використовуючи Фаби та каби, та ще й вихваляються цим у мережі, публікують кадри знищення часового яру Білогорівки Вовчанська тощо. Як відомо, так авіабомби не відзначаються своєю точністю, тому Росія однозначно накриває вогнем весь населений пункт, одномоментно знищуючи десятки будівель. Це велика проблема. Українське керівництво її розуміє. За словами Володимира Зеленського, Україна вже працює над тим, аби знайти протидію російським авіабомбам. Це питання було основним на РНБО. Якщо по РЕП по дронах, по ракетній програмі ми бачимо хороші тенденції, то із протидією російським бомбам ще треба дуже багато зробити. Деталі сьогодні обговорили: альтернатив не може бути в Україні потрібні системи і тактики, які дозволять захищати наші позиції, наші міста і громади від цих бомб. І це зараз. Фактичний основний інструмент російського терору і просування окупанта цікаво, що свій повторний наступ на Харківщині Росіяни планували провести пізніше однак виникла проблема, яка змусила їх пришвидшити вторгнення. Її озвучили фахівці інституту вивчення війни. Вони зазначають, що Путін дав наказ наступати раніше через відновлення допомоги США Україні. Загарбники вирішили скористатися моментом, поки американська зброя та боєприпаси ще не доїхали до сил оборони. Та, попри те, що війна триває, ми намагаємось рухатись у бік Європи. Це стосується й економіки. Кабмін запропонував підвищити акциз на пальне в Україні. Зростання ставок відбуватиметься кількома етапами, і перший має відбутися вже у липні цього року. Після цього пальне в Україні стрімко здорожчає і буде коштувати як в Європі. Про таке заявив засновник групи компанії Прайм Дмитро Льовушкін. За його словами, цю рекомендацію ЄС можна було б відтермінувати, але владі потрібно наповнювати бюджет. Тому уряд. Не вагався і ухвалив рішення збільшити акциз. Льовушкін додає, що у підсумку вартість бензину на АЗС може зрости до 75-80 гривень за літр. Ми будемо стежити за розвитком ситуації і повідомимо вам нові подробиці. Отож, залишайтеся з фабрикою новин. Підписуйтесь на канал. Я дякую вам, друзі, за увагу і до наступної зустрічі.